Облаштовані кабінети, нові меблі та обладнання. На Сумщині у селі Коровинці відкрили нову сучасну амбулаторію. Я хочу відзначити, що коли починалося будівництво амбулаторії, то саме Коровинська громада була одна з перших, яка виділила співфінансування більше мільйона гривень. Більшість громад у той час не могли виділити такі кошти, але бажання відбудувати в селищі новий заклад охорони здоров'я перемогло. І зараз у амбулаторії створені всі умови для надання якісної первинної допомоги. Є деякі моменти, які ми зараз допрацюємо, але умови комфортні, треба тільки брати і працювати. Я думаю, для людей якраз нормально все, мені подобається. У новому медичному закладі облаштовано багато кабінетів. Зокрема, кабінети для сімейних лікарів, для здійснення профілактичних щеплень, маніпуляцій, для надання стоматологічної допомоги та кабінети денного стаціонару. Наразі тут зможуть приймати понад 3 тисячі жителів сіл Коровинської ОТГ. Хочу сказати, що на сьогодні держава і керівництво області робить все для того, аби покращувати якість надання медичної допомоги саме в сільській мережі. І сьогодні відкриття цієї амбулаторії – це плановий послідовний крок, який сьогодні ми зробили і продовжуємо рухатись далі. Тож на цьому керівництво області зупинятися не збирається. Говорять, що вже будують і незабаром відкриють ще декілька амбулаторій, аби мешканці сіл мали змогу швидко отримувати медичну допомогу, а лікарі працювали у комфортних умовах. Хочу всім лікарям подякувати, всім медичним працівникам за ту роботу, яку ви робите. Не буду десь перебільшувати, але скажу, що ми з вами точно на передовій зараз стоїмо. Вас прошу, себе бережіть. Тому що якщо не буде лікарів, то лікувати не буде кому. Відкриття нових закладів та створення комфортної праці медиків особливо важливо зараз, в умовах пандемії. Марина Пономаренко, новини СТС.